Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні ми робимо досить, я думаю, серйозний етер з приводу можливих непорозумінь між різними групами та об'єднаннями активістів. Насамперед, ми повинні сьогодні з'ясувати, що насправді нам заважає, можливо, для того, щоб зусилля були направлені всі в одному векторі. Зараз я чекаю, коли Іван Малько, один з лідерів тячівських повстанців, буде мати технічну нагоду долучитися до етеру, і в прямому етері ми спробуємо продемонструвати, що таке справжній український націоналізм, і насамперед, я вважаю, моя така думка, і думаю, Іван зі мною погоджується, ми повинні продемонструвати конструктивізм в наших обговореннях цих питань, і ми повинні надати людям якесь загальне рішення. Ми повинні прийти до якихось висновків, які ми обидва, і, якщо можна так сказати, сили, які за нами стоять, розподіляють або повинні розподіляти. І Іван абсолютно правильно зауважив в якийсь момент, що, як кажуть американці, до речі, something gotta give. Тобто щось треба, можливо, віддати, відмовитися, десь трошки поступитися. Але трошки поступитися і принципово поступитися – це дуже різні поняття. І треба не порушувати принцип. Інакше, якщо порушити принцип, то сама ідея або алгоритм дій нічого не буде варти. Я сподіваюся, що мене чутно. Я прошу, я думаю, що вже зараз би люди повідомили, якщо б не було мене чутно. Будь ласка, давайте спробуємо по 10-бальній шкалі якості звука, щоб ви сказали мені, бо це абсолютно другий девайс, який я сьогодні використовую. І мені сказали, що мікрофон там є, хоча я дивився. Так. Вибачаюсь, з'явився Іван. Так, звук нормальний. Добре, звук дещо, на жаль, якість звуку з Мінича під час... під час конференц етеру, тобто коли декілька людей приймають участь в етері, на жаль, це така технічна особливість Фейсбуку на цьому моменті. Сподіваюся, що колись, хто я по національності і яке в мене образування. Я вибачаюсь, я мовою окупанта не розумію, лише на допиті, і мовою окупанта я не відповідаю. Тому, пані Алла, будь ласка, я вам рекомендую, куди ж піти, є якісь розважальні програми, можна піти там і зайняти. Так, звук повністю пропав, кажеться, так? Так, і немає відповіді. Звук є, в одних пропав, в других є. Так, від Івана, на жаль, немає відповіді. Йому треба знайти. Йому треба знайти, де є опція, щоб відповісти. Добавляю знову. Іван, це, ти ж знаєш, повинно бути не з комп'ютера, а лише з мобільного девайсу. Все, Іван у нас з'являється, зараз пару секунд, щоб встановився нормальний зв'язок. Так, якщо ти можеш, да, от своє обличчя трошки ближче до центру, щоб воно попадало. Іван, вітаю тебе, вітаю Закарпаття. Як справи? Кажи, послухаємо, який звук від тебе йде. Привіт, Рустам. І всі, хто дивиться. В Закарпатті все дуже добре. Окей. Дивись, виникла ситуація така, що багато людей...
думає, що між нами є якісь принципові, якби, різниця. І я чув, що ти це наголошував, і я наголошую, що у справжніх націоналістів, у справжніх українських патріотів розбіжності в загальної меті бути не може. Можуть бути лише розбіжності в тому, як до цієї мети дійти. І сьогодні, я думаю, що ми з'ясуємо, якщо у нас є різне бачення того, як до цієї мети дійти. Хочу одразу тобі сказати відносно того, що я сказав, що ви, хлопці, намагаєтесь якби дочекатися того, щоб влада взялась за розум. Я мав на увазі не ваші слова, і я мав на увазі, що це загальний стереотип. У багатьох людей вони думають, що треба там зганьбити, надавити там вимоги якісь, і тоді, щоб вони взялися за розум та почали робити те, що вони повинні робити. Я, до речі, не вважаю вас за якихось почекунів. Я не вважаю вас настільки наївними, щоб ви вірили в те, що влада візьметься за розум. Я розумію, може я помиляюсь, ти мене поправиш, я розумію, що ви висовуєте свої вимоги для того, щоб у вас було обґрунтування для подальших дій. І ви прекрасно розумієте, що, скоріш за все, ці вимоги виконані не будуть. Я правильно розумію? Не зовсім правильно ти розумієш, Устам. Дивися, ми, повернувшись взимку з Майдану, а ти спостерігав за цими подіями, говорили людям, що будемо намагатися ті всі лайки, ті всі перепости і підтримку людей, яка була в інтернеті, конвертувати у порозуміння, у зв'язок і зорганізувати нас усіх в одну силу, коли наступить той момент, а ми говорили, що це точно повинно бути до виборів, щоб ми вже їхали і розуміли, куди їдемо, для чого їдемо, скільки нас буде, що ми будемо робити. Тим ми займалися ці всі останні часи, але щодо 14 числа, мене чути? Картинка зависла. А, я бачу, ти бачиш. Да, я бачу картинку, я ще бачу, я просто дивлюсь коментарі, де ті люди пишуть, що поганий звук. Ну, я сподіваюся, що чутно. Тобі нормально? Я буду говорити голосніше, друг. І, да, будь ласка. І ми побачили прямий ефір Дмитра Гутмана з підстели, де хлопці закликали на 14 число приїхати до Києва. Ми говорили до цього, що завжди приймали участь у таких акціях і готові підтримати щирих патріотів, які хочуть щось зробити, щоб змінити це все, що відбувається в країні. Але ми тоді зробили таку, якби, не те, що заяву, а зробили ефір і запросили всіх людей, хто це організовує, всіх, до кого на сьогоднішній день є довіра в суспільстві, щоб, маючи в запасі 2 неділі, ті люди зібралися в прямому ефірі, в одній кімнаті за круглим столом, з'ясували всі недопорозуміння, які були в них до цього часу, оцінили і проаналізували всі невдалі спроби, ну, можливо, як ти їх називаєш, стереотипні. І якщо вже виходити, то виходити з чітким планом і з розумінням того, що там повинно бути, бо всі це говорили, дуже багато людей, ну, як мінімум 100 тисяч. І ми переконані, що люди підуть тільки тоді, коли будуть це все бачити у прямому ефірі, чіткий план, об'єднання. Це не була наша ідея, але ми переконані, що саме в такий спосіб можна це зробити. Це не є наш алгоритм дій, я повторюся, але на протязі цих 2 неділь ми намагалися достукатися до всіх лідерів, ми називали фамілії. І тому, якщо ти уважно дивився наші етери, а це був Семен Семенченко з Єгором Соболєвим із руху визволення, ми пояснили, чому ми думаємо, що ці люди гідні того, щоб повести за собою патріотів України. Це Михайло Саакашвілі і, на нашу думку, Давид Секваралідзе. Ці люди теж доказали всіма діями, що вони можуть щось зробити. Ну, і ми говорили, що не знаємо, що в Рустама Ташбаєва на Конгресі було прийнято рішення, що ми знаємо їхню програму, і ми розуміємо, що вони йдуть на вибори, але теж говорили, що дуже би було добре, щоб такі люди теж долучилися і до виборів теж спробували, ну, принаймні, допомогли українцям щось поміняти. І тоді, можливо,
якщо між тими людьми не знайдеться кандидатури єдиної на президента України, то це дуже би могла бути якраз альтернативна кандидатура Івана Бубенчика. І то не є наші вимоги. Ми говорили, що якщо люди зберуться, ми дуже просили їх принаймні спробувати, це їх ні до чого не зобов'язувало, в одній кімнаті за круглим столом зібратися і почати обговорювати хоча б ну, перші якісь натяки на порозуміння, потім могли вони розійтися у свої команди, обговорити ну, те, на що вони ну, готові чим поступитися. А ми, в свою чергу, говорили, якщо б в них не було плана, він не випрацьовувався, ми, до прикладу, можемо запропонувати їм такий сценарій, що можна йти, розуміючи, що президент є обраний легітимно, що Верховна Рада є обрана легітимно. І якщо сьогодні йти у силовий спосіб на Майдані Незалежності або перед Верховною Радою, захоплюючи її, або адміністрацію президента, змінювати ситуацію, то може виникнути дуже погані обставини скластися, які ну, можуть призвести до розстрілів, про що політологи в прямому ефірі Порошенка натякають людям. Може Путін підняти своїх тих усіх чортів і знову ж таки відтяпати все до Придністров'я. І розуміючи, ну ми самі по собі більш схильні до радикальних дій, але на сьогоднішній день, якщо би вдалося об'єднатися всім разом, то не обов'язково було би виходити в Києві, але вийти всім людям у своїх регіонах. І ну, тепер вже мені набагато легше говорити. Так, на жаль, зависло. Я вибачаюсь, можеш повторити останні десь 5 секунд? Ти почав казати, тепер мені легше говорити і зависло. І я говорю, якщо б вдалося навколо об'єднання наверху нормальних людей, лідерів, об'єднати нас усіх на місцях, то виходити потрібно не в Києві, виходити потрібно на місцях, перекрити всі магістралі. На жаль, на самому цікавому місці зупиняється. Іван, ще раз, виходити треба на місцях, перекрити всі магістралі, я почув, правильно? Ну, на пішохідних дорогах, на наше таке розуміння, ми би таке запропонували. Перекрити всі дороги перший раз на годину, потім перекрити на сутку, чітко висунути вимоги, щоб йти на вибори, але до того часу перша вимога основна – повернути в країну незаконно відправленого звідси Михайла Саакашвілі і призначити його замість Гройсмана прем'єр-міністром. Я розумію, що це вимога дуже якби незручна для Порошенка, але якщо б він зрозумів, що багато людей в Україні об'єдналося, навчилися зв'язуватися, там не вдасться йому їх розтягнути там різними маршами і тим всім, в нього би не було іншого виходу, він не дурний чоловік, він зрозумів, що ніж там шукати собі дачу в Ростові десь біля Януковича, з кошти всього, що він би був змушений на це піти. Ну і заодно поміняти генерального прокурора на Давіда Саквараліза, поміняти Муженка, поміняти там керівника СБУ. Це все люди, ті люди, які зібралися би за круглим столом, ми би їм запропонували цей важкий тягар відповідальності взяти на себе. Ну, я думаю, що це така, ну, такий алгоритм, щоб він був випрацьований не нами, а іменно всіма разом у прямому ефірі. І якщо б вони це узгодили, то я думаю, під такий алгоритм дій люди за 2 дні вийшли би на вулиці. І тим більше, що для цього не потрібно затримувати якогось ресурса. А от чому я не хочу повторюватися, можливо, ти не уважно дивився, або, можливо, ти не це мав на увазі. Ми, тячівці, точно не закликаємо до чогось просити або щось. Ми можемо вимагати тільки реально ту вимогу, на яку можемо дати там термін короткий на виконання, до прикладу, там 24 години, і після годинного протестної акції через сутку перекрити там з бочками, з палатками, все закрити і пояснити людям, що відбувається в країні. І я думаю, що це би дало результат. Я поняв. Я, Іван, розумію те, що ви пропонуєте, але я це трошки не розділяю в сенсі оптимізму.
що це дасть якийсь результат. Чому? У мене для цього є теж обґрунтування. Перше, дивись, ми вимагаємо, щоб ті, хто займає зараз державні посади, хто там повинен це зробити, взяли, поміняли на наших представників, яким ми довіряємо. І я абсолютно з тобою погоджуюсь. У мене також великий досить кредит довіри до людей, яких ти назвав. Це Семен Семенченко, якого я знаю особисто і бачив своїми власними очами, скільки ця людина після того, як стала депутатом, після того, як стала відомою, скільки вона наколідувала, як живе він, як живе його сім'я, мені там більш нічого бачити і розказувати якби не треба. Всі інші там доводи, хто який аферист, я просто не сприймаю. Єгор Соболєв, з яким я співпрацюю в деяких моментах ще з 2014 року, спочатку 2015, коли я запропонував свій проєкт антикорупційних сил спеціального призначення. Єгор Соболєв чим зацікавився, Самопоміч чим зацікавилося. Я надав їм технічні тези, вони взяли ці технічні тези. Я не кажу, що за основу, але багато речей, таких як, наприклад, достатньо підозри, якщо не відповідають статки зарплаті державного службовця. Такі слова, як детектив, там ще деякі, вони взяли з цього проєкту саме. Тобто я ще з цих часів, но коли вони це зробили, я сказав, що ви взяли на Запорожець, повісили просто емблеми Мерседеса, від цього він Мерседесом не стане. Бо вони дуже частково це зробили, як могли. І ми зараз до цього повернемося. Чому в них саме так сталося? Дивись, ми вимагаємо за добу, або, наприклад, за тиждень, да? Більш реалістично, да? За тиждень вимагаємо, щоб через тиждень всі ці були зняті, а ті були поставлені. Дивись, якщо ти вивчиш закони України, ти побачиш, що олігархат там дуже класно для себе все прописав. І майже всі ключові посади, які ти маєш на увазі, майже всі, я не кажу, що всі, деякі достатні рішення лише президента, на деякі посади президент може висунути, але це повинна затвердити Верховна Рада. Верховна Рада. На Конгресі були ваші представники. Вони приймали участь в голосуванні. В голосуванні за що? Одне з рішень Конгресу полягає саме в тому, що Верховна Рада є фактично нелегітимним законодавчим зібранням України. Це є кишеньковий олігархічний орган, де всі партії та фракції спонсоруються з кишень олігархів та приймають нужні для них рішення. Чи олігархам треба, щоб Саквареліс став генеральним прокурором? Ну, це риторичне питання, да? Чи олігархи колись допустять, щоб прем'єр-міністром став Саакашвілі, який почне розгон, скажімо так, да? Чи можуть вони уявити, що той же, наприклад, Ташбаєв піде на міністра внутрішніх справ і зробить з їхньої кишенькової поліції справжню американську поліцію за територіальною ознакою з керівниками, яких обирають лише на 2 роки місцева громада? Ніколи вони на це не підуть. Тобто, ваші пропозиції, повторюю, навіть якщо ви, скажімо так, емоційно вплинете на Порошенка, будемо таким дипломатичною мовою це казати, да? І він злякається за свої ставки, і він піде вам на зустріч, і навіть висуне тих кандидатів, Верховна Рада спокійно, за добу, за тиждень, скільки б ми їм не дали, вони спокійно це все похерять, як то кажуть в народі. Які далі подальші дії? Друже, якраз підходимо до того, що нас якби ввело у непорозуміння. Та ніхто й не збирається питати мені, чи це їм підходить, чи не підходить. Інакше ми нічого не змінимо, тільки у силовий спосіб. Але спосіб силовий має бути настільки виважений і стопроцентово безкровний, що люди, розуміючи, що це буде не захоплення Верховної Ради, криші якої будуть сидіти і стріляти знову ж таки снайпера. А це буде тут вдома, на пішохідному переході, по всіх районних центрах. Після вчора закрили буквально на 1 годину. Що відбувалося? І це, наприклад, в Закарпатті, тільки до прикладу, там 5 районах. Основна міжнародна траса, це була Київ-Чоп. Що відбувалося? Всі люди, по-перше, зрозуміли, для чого це відбувається. І у них хочуть вони, чи не хочуть. Вони будуть втікати через ті металошукачі, так як втікав Янукович.
Якщо всі люди вийдуть, а для того, щоб всі люди вийшли, потрібно, щоб нормальні хтось взяв на себе відповідальність, лідери. Я знову ж таки зазиваю це слово лідери. Бо тому що всі бачили на по телеканалах, що робили з Семеном, намагаються зробити з Іваном Бубенчиком, що в який спосіб вигнали звідси, забрали за волосся людину, яку визнає весь світ. І от саме ці люди, якщо би разом в прямому ефірі сказали дуже багатьом людям, бо це би зробилося на протязі 2-3 етерів, що ми вам відповідаємо, що якщо ви вийдете, якщо ви це зробите, то ми візьмемо на себе цю відповідальність. І у них, я говорю, буде вибір із двох бід найменше. Або судьба Януковича, або якщо ні, перекриття, як ти кажеш, не тільки магістрали, якщо люди вже об'єднаються. Ну, то скорше всього, що буде судьба, як казали на тому містечку, цивілізованої сусідньої європейської країни Румунії. І ніхто не збирається їх амністувати, або давати їм якісь там обіцянки чи гарантії. Будуть суди, настоящі суди, і за все вони будуть відповідати. І це, на мою думку, потрібно робити вже до виборів, бо після виборів, вибори вони зроблять самі, призначать когось, а після виборів вони зроблять все, щоб ми цього не могли. Вони закриють, не визнають злочинними організаціями будь-які громадські організації, які про це говорили. Вони закриють сайти, вони таку цензуру ведуть. І таке зроблять. А чому вони, що їм заважає зробити це до виборів, на твою думку? Чому ти саме ставиш, що після виборів в них руки розв'язані, а до виборів, я так розумію, в них якісь обмеження, які нам дозволять використати це як зручний момент. Я правильно тебе розумію? Вони, дивися, чому вони змінили ЦВК? Та ліпше б вони його не міняли. Бо ЦВК із такими радниками, які постійно там рахували так, як треба було владі, воно вже є легітимне. І його з таким ЦВК вже важче буде доказувати, що ці вибори були проведені з порушенням. Але чомусь у цих голів ЦВК статки і маєтки не менші за президентські. Чому? За що їм люди платили ті от злодії із програмами, про які ти говорив, із чудовими програмами партії? Я договорю, будь ласка, чому їм платили такі мільйони, там, за що? Люба ЦВК, краще би вони його не переобирали. Я про те, що вони все будуть робити для того, щоб виглядати в очах світового суспільства демократичним там урядом, керівництвом країни. От до того часу вони не будуть повишувати цензуру або там гоніння на патріотів. І так в них дуже важко все відбувається там у будь-яких переговорах. Я думаю, що після, от що відбувалося у перші роки після Революції Гідності, та вони мастили на ті всі зауваження там Європи там чи американців чи хто. Вони крали гроші, а світ давав їм гроші. І тепер нещодавно просто нас почали ставити по рейтингах на останніх місцях, бо це є правда. Їм це було до одного місця. І тому сьогодні вони ввели в армії «Слава Україні», завтра вони ще щось придумають. Вони використають будь-які механізми для того, щоб виглядати в очах суспільства і українського, бо дуже багато людей, користуючись тільки інформацією з телевізорів, ну, не бачачи реальної альтернативи, буде за них голосувати. І буде думати, що саме от нас з тобою зроблять терористами. І біля Надії Савченко, там будуть сусідні камери, вони будуть наші. Бо Надія Савченко, я думаю, я не знаю, я не кажу, що підтримую, не підтримую. От це був якби такий лакмусовий папірець. До виборів, я думаю, тепер є можливість, після виборів вона буде набагато менше. Я розумію. Дивись, ну, мені здається, що ти вважаєш, що якщо зробити сильну акцію протесту, сильну, мирну, без крові, перекрити там пішохідні дороги для початку, да, перекрити там, тобто, ну, на пішохідних переходах, ти поняв, що я маю на увазі, перекрити якісь навіть траси, які, якби, застопориться економічний процес, бо вантажівки повинні їхати, да, хтось гроші не отримає, хтось буде цим незадоволений, і влада
однозначно повинні на це відреагувати. Скажи мені, будь ласка, наприклад, якщо нам щось вдалося, от вони забоялися, хтось побіг, хтось сховався, вони пішли на ці вимоги, вони пішли на те. Де у нас є організована сила, щоб ти кажеш, ми будемо їх судити, ми будемо їх заарештовувати, ми будемо, як я пропоную, перекривати аеропорти, митні пункти пропускні, щоб вони нікуди не втекли з пограбованого. Чи є у нас ця сила? Чи ти, мені здається, що ти сподіваєшся лише на ентузіазм народу, що народ підніметься, як це було в 2014 році. Був величезний ентузіазм, величезна була самоорганізація. Але ця спонтанна самоорганізація ніколи, вона тільки тимчасово, на мою думку, може продемонструвати свою силу. Потім вона саморозпадається, бо людям треба йти додому, людям треба займатися дітьми, школою, у кого город, у кого там в погребі, що там, розумієш? Я кажу за те, що я вважаю, що ми не готові висовувати якісь ультиматуми. Я, наприклад, погоджуюсь тільки на ультиматуми. Якщо ти називаєш ці вимоги ультиматумом владі, на це можна погодитися. Но я дуже сильно не хочу бути таким, як люди, яких я критикував. А критикував я, наприклад, того ж Тягнібока та Алієнка «Свободи», де я казав, що ви висуваєте ультиматуми, які нічим не закінчуються. У вас немає, ви не оголошуєте навіть алгоритм своїх дій, що ви будете робити, якщо ультиматум не буде виконано. Іван, якщо ми зараз зберемо круглий стіл, об'єднаємо всіх людей, лідерів, да, лідерів думки, лідерів народної довіри. Я думаю, що я дуже влучно цю сентенцію сказав, правильно? Ми об'єднаємо за круглим столом лідерів народної довіри, ми не маємо права на черговий холостий постріл. Бо після цього, якщо ми це зробимо, я впевнений в тому, що ми, ну, якщо люди нас будуть звинувачувати в тому, що ми є тими, хто працює на олігархат і збирає пусті зібрання, які потім тільки переконують людей в тому, що влада олігарха безмежна і непохитна, то я думаю, що ці люди будуть праві відносно. Розумієш? Я впевнений в тому, що ми не готові. Я впевнений в тому, що той алгоритм дій, який ти пропонуєш, він не до кінця проміркований. Він базується на тому, до чого люди дуже сильно звикли в Україні, як пострадянському суспільстві. Люди звикли до ставки на ентузіазм людей. Ставити на ентузіазм людей зараз дуже важко. 5 років у людей були розочарування. 5 років були одні сенсаційні об'яви, як один герой або супергерой, якийсь Бетмен чи Спайдермен, в котрого люди повірили. Той скурвився, той продався, той за 2 квартали від Верховної Ради ставить Мерседес, паркує на зелених номерах, да? Гаврилюк наш знаменитий, і так далі, і тому подібне. Люди зневірилися. Я за те, щоб не починати ніяких масових акцій, якщо у нас немає сили, яка потім теж ця хвиля народна може нахлинути і потім почне схливати, тоді, коли у нас є силовий блок, ми можемо захистити цей народ. Ми можемо продемонструвати силу, організованість. Ми можемо продемонструвати реальний шанс для того, що ця влада може бути зруйнована. І в них будуть великі проблеми. Якщо у нас цього немає, якщо у нас є лише ентузіазм, я вважаю, що цього недостатньо. Ми зробимо черговий холостий постріл. Одним стереотипів я вважаю, коли люди кажуть, у нас немає часу. Дивіться, що люди деякі пишуть в коментах. В коментах хтось написав, ми цю зиму не переживемо. Та переживете ви цю зиму. Бо таких пристосуванців, як українці, мабуть, в світі більше не існує. Ви можете пристосуватися до будь-яких нелюдських абсолютно умов. З вірменами порівнюючи. Ну не вірю я в те, що український менталітет такий же самий, як вірменський або грузинський. Це, на жаль, є свої. Ну я знаю, що люди повірять. Люди повірять в акцію, яка закінчиться конкретним результатом. Нехай цей результат буде маленьким. Нехай це буде локальний результат. Але якщо це буде перемога явна, тоді люди звернуть увагу, тоді люди за такою силою підуть. Мені так здається. Тому
Я підтримую ваше бажання щось поміняти. Але я повинен зрозуміти логіку за тим, що це повинно бути зроблено до виборів. І я зрозумів частину її, яку ти мені пояснив, що вони будуть боятися перед обличчям світового суспільства порушувати права людини саме зараз перед виборами. Я з цим погоджуюсь. І я теж вважаю, що це зручний момент щось зробити. Ну що зробити? Оце головне питання. Перекрити шляхи? Я тобі пояснював, що вони мають право, причому повне, використовуючи ті закони, які за вказівками олігархату за 27 років незалежності юридичної України були прописані, вони, спираючись на ці закони, вони можуть оголосити організаторів блокування транспортної системи злочинцями, згідно кримінального кодексу. Ну добре, нехай це буде адміністративне порушення, але це порушення. Вони порушники, вони погані люди, вони там, використовуючи свої засоби масової інформації, продемонструють красиву інфографіку, скільки шкоди ви завдали економіці України, яку вони так намагаються, ну, реформувати і витягнути з багна. Розумієш? Я не бачу світу в кінці цього тунелю. Покажи його мені, будь ласка, покажи його, я не знаю, нашим глядачам. Дивися, якщо вони, ти кажеш, якщо вони втечуть, і що ми будемо тоді далі робити, чи є в нас така сила? У нас є така сила. Це якраз ті люди, які змушують їх втекти. Алгоритм, чіткий алгоритм, весь буде вироблений саме в відкритому прямому ефірі, і люди будуть розуміти, що будемо далі робити. В такий спосіб точно, що цих організаторів не визнають якимось там заговорщиками, не приплетуть їм нічого, бо ми будемо виконувати тільки те, що нам гарантовано Конституцією. Право на мирні там зібрання, на мітинги, ну і на повстання, я рахую, теж. Нема цього в Конституції, я знаю. Але дивися, якщо Михайло Саакашвілі презентував програму 70 днів, якщо навчалося 300 спартанців, я не був серед них і не знаю, що це за люди і що в них за програма. Але я думаю, якщо ті втечуть, то в таких рухах, як рух визволення у Єгора Соболя Семена Семенченка, таких, як організації, як конгресмени, як люди, які були в Празі на конгресі, у руху визволення, маючи під собою вже деяку вертикаль, а додам, що в нас в Україні дуже сильні громадські інститути, точно знайдуться люди, менеджери, яких ми візьмемо на роботу, але саме головне, що в людей буде важіть впливу на будь-якого політика, на будь-якого керівника в виконавчій владі, в такий же самий спосіб, розійшовшись за 40-50 кілометрів додому, після того, як ті всі втекли і поміняли, виконали вимоги, через 2, через 3 дні, через 10 днів, знову вийти і запитати в того, хто не виконує своїх обов'язків, своїх обіцянок. От якщо я слухав твої етери, і ти кажеш, що якщо ви переможете, то в майбутньому люди, які візьмуть на себе відповідальність за керівництво країни, будуть звітувати в прямих ефірах. Ну, приблизно те саме робить Пашинян. І коли вони будуть знати, що Порошенко сидить у КПЗ і чекає суда, то вони точно будуть робити те, за що взялися. А велосипеду придумувати не треба. Це, я думаю, що Саакашвілі привезти в Україну, це дуже буде легко технічно зробити. І все в нас вийде, є кому це робити. І саме головне не те, що чи є кому робити, а головне, що є кому контролювати. І тоді в такий спосіб ми, прості звичайні українці, яких це все не замахало, задовбало за 27 років, от ми вже не відпустимо цього. Ми зробимо все для того, щоб... Я зрозумів, будь-хто... це ти кажеш в випадку, якщо вони побіжуть. Ну я тобі намагаюся довести, що я не вірю в те, що вони побіжуть, якщо ви перекриєте дороги. Навіть вийдете на місця. Ти задав мені питання, друже, що якщо вони побіжуть, що ми будемо робити після того? А я тобі говорю, якщо ви об'єднаєтеся за одним столом і скажете людям, що ви точно ні одного між собою не надурите один одного, що ви будете це робити, і саме головне, що ви не будете там попадати ні під адміністративну, ні будь-яку відповідальність. Це будемо робити ми. Ми просто вас попросимо, у випадку, якщо ми висунемо всі вимоги, перекривши це все, зібравшись,
взяти на себе цю відповідальність, попередньо пообіцявши нам, що якщо ви візьмете, то за такий період зробите. От коли люди це побачать, що не кожен тягне, так як ви самі говорите, що ми роз'єднуємо. Ми не роз'єднуємо, ми не лебідь, рак і щука. Роз'єднують тисячоліттями ті, хто при владі. І цим дуже вдало користуються. І це не стереотип. Об'єднатися повинні люди. Приклад, я не говорю про Румунію, говорю про Пашиняна, про Вірменію. От вимога пішла перша, люди розійшлися. І уряд там, чи Верховна Рада, чи як вона в них називається, не проголосував. Думали, ха-ха, надурили. Та не надурили. Бо ми знаємо, чим це все закінчилося. І вони зрозуміли, що краще віддати частинку, ніж віддати все. А маючи можливість без амністії, без нічого, я не хочу тепер деталі вдаватися, це все будете обговорювати ви, якщо погодитеся сісти за круглий стіл і в прямому ефірі, так, щоб не на телебаченні, де нас ніколи не покажуть, а ми це проанонсуємо один раз, другий раз, третій раз, і будуть стрімери всі, хто буде могти це робити, показувати на всю Україну. І будуть робити не просто в своїх стрімах, а будуть збирати, як колись, коли відео першого магнітофона збиралися в кімнатах і дивилися Чикі Чана. Так люди будуть дивитися на початок змін в Україні вже сьогодні. І тоді всі зрозуміють, що буде відбуватися, хто це буде робити. І що буде після того, там, через 15 чи через 19 днів. Якщо вони вийдуть, то тоді вони вийдуть. І не в Київ. Бо для того, щоб це все зробити, повинно, щоб в цьому приймали участь мільйони. Нема тепер можливості ні одної сили, не то, щоб переконати 100 тисяч людей, а переконати, може, переконають. Нам зараз будемо їхати в Київ. От щоб поїхати в Київ, хто це розуміє, це всі люди мають залишитися від роботи, знайти транспорт, знайти... Ну, це не просто. Просто... Дуже просто. Вийти в себе вдома в регіонах. Ми є українці. Це є наша територія, наша земля. Наші батьки тут поховані. І не треба буде нам шукати кращої долі, а можливо і якогось прихистку у еміграції, десь по світу. Там. Бо я просто не хочу вдаватися до емоцій. Ми можемо це зробити. Чому я говорю, що... Дуже небезпечно, якщо до влади прийде одна сила, яку не зможе ніхто більше контролювати. Бо ми 27 років вже мали таких прецедентів 7 чи 8. Кожна наступна влада була гірша. Чому? Коли ми з Москальом сварилися в Ужгороді, він каже, давайте, пам'ятаєш, ти теж говорив, там обісрався той місцевий, з вікна дивився, давайте я його поміняю, кажіть на кого. Та не треба нам його міняти, ти ж покладеш ще гіршого. Щоб люди, ті, які повірили нам, зрозуміли, та херня, нічого не добилися, той був кращий, ніж цей. І от ті олігархи дадуть нам владу ще гіршу. Вони це роблять кожного разу. І люди, от що вони роблять дуже вдало, вони роз'єднують і вселяють у людей зневіру. А народ України, я з тобою не згідний, дуже хороший народ. Вони об'єдналися і зробили те, що століттями не було в історії світовій. От проти такого агресора, не маючи ні війська, ні армії, от волонтери на своєму горбу, на своїх руках, добровольчими батальйонами і матеріальним забезпеченням, включилася, піднялася вся Україна. І от цього найбільше, і от ми... Українців, я думаю, саме головне... Цього бояться олігархи. Тому друже, да, вони так дуже класно розвели атошні організації, розвели спочатку там громадські організації, самооборони, то все... Понаставляли своїх керівників, які кажуть, не можеш нейтралізувати, організуй і очоль. І це в них дуже класно виходить. І тому ми пропонуємо, не алгоритм, то не наше, ми просимо вас, бо кожен кликав. Дивіться, ми зустрічалися з Семеном Семенченком. Ми з ним говорили, і він каже, друзі, я вас поважаю, я в вас вірю, але переконайте мене, що в цей раз... Люди вийдуть. От ми 5 місяців стояли. Каже, я жив тут. Я вдома не ночував. Це правда, я там був, я бачив, що це правда. Що вони робили? І люди не прийшли. А от переконати, він каже, переконаєте мене, що люди вийдуть, наприклад, я вас підтримую будь-який. Ви знаєте, що це так буде. Але сьогодні я поки що не вірю. Тому в нього не було багато часу, і ми не такі вже, знаєш, якби спеціалісти великі, переконувати на словах. Переконувати треба діями. І не треба відразу виходити, перекривати пішохідні переходи. Коли ви це зробите,
Спочатку ми вийдемо і зробимо якусь акцію. Саме головне, щоб у нас був зв'язок. От коли виходить Рустам Ташбаєв в ефірі, його дивиться там 300-500 чоловік. Виходжу я, ну і це все приїдається людям. І нам дуже важко людей зорганізувати. Якось так воно все працює. От людей зневірили, люди не вірять багато в чому. Але я думаю, що в цей, іменно цей спосіб, обов'язково треба попробувати. Бо коли ці люди вийдуть в ефір, і коли ми правильно донесемо до всіх наших друзів, до активних людей, не ті, що в телевізорі сьогодні дивляться, а ті, що дивляться нас, свідомих українців, і усе в нас відбудеться. І не буде ніяких підстав ні в агресорів якихось, там, російських чи в кого. Якщо повстане вся Україна, мільйони, якщо це все зрозуміють, це буде все чітко. Дякую Паші Павлову, у нас із ним десь є якісь деякі, ну, у тактиці, не в стратегії. Стратегія в нас із цією людиною одна. Це зміна тої влади. А тактика трошки відрізняється. Але він показав на нижніх воротах, на, коли іменно вони годину перекрили дорогу. Не, саме головне було не то, що хлопці ходили по пішохідному переходу, а що він взяв пакет листівок і пройшовся по всій колоні і переговорив з кожним водієм, чиї права порушувалися. Тому що так написано, що права людини закінчуються там, де починають порушуватися права іншої людини. Якби по де-юре вони порушили права цих людей, які були в рейсах, але вони з ними розмовляли, вони дали їм листівки, і практично майже жодна людина не сказала, що вона їх не підтримує, що вона не готова потерпіти, ну, втратити якусь годину свого робочого часу, можливо, не виконати якийсь контракт, тому що вони це розуміють. Саме важливо – це організація, щоб на тих усіх заходах були і швидкі, і лікарі, щоб не сталося чогось надзвичайного. Так, то, я саме за цю організацію кажу, яким чином ви очікуєте, ну, ми, як група? Ми. Як група, яка виробила таку стратегію, яким чином ви очікуєте організацію? Яким чином з'являться швидкі? Хто буде відповідальний за що? От яким чином? Я поки що чую все на якби це на емоціях, на ентузіазмі, що люди піднімуться, да? Люди знову будуть самоорганізовуватися, да? Ну, як це було в 2014 році, правильно? На Майдані, друже, я там був. От коли я йшов у трьох куртках, у 20-градусний мороз, а в мене впала рукавиця, а я одягав тут шльом, тут біта, топорище від сокири, а тут впала рукавиця, і мені не сказали люди, що в тебе впала рукавиця. Вони двоє кинулися її підняли, і от не дали мені в руки, а вони на мене її оділи. От там була самоорганізація, бо була віра. І люди йшли на смерть, практично на смерть, тому що була віра, бо вони знали, за що це йшли. Розумієш? І тому не треба, правильно пишуть люди в інтернеті, вже достатньо було помирати, вже потрібно залишатися живими і зробити для своїх дітей для все. Для того, щоб нам залишитися живими, Іван, нам потрібні зуби. Які в нас є зуби на сьогоднішній день, щоб залишитися живими? Бо ми перед хижаком стоїмо, який пролє кров. Як тільки захитається трон, проллється кров, що завгодно будуть робити, аби втриматися. Може пролитися завтра, якщо підуть хлопці штурмувати. Я не знаю, чи це завтра щось, ну, не чули ми принаймні, але ми туди їдемо. От може в Києві пролитися кров, бо можуть навіть спровокувати якусь ситуацію. Але коли ми будемо на місцях, і ми в Тячеві показали, от чому нам вдалося там півтора, можливо, дві години тримати периметр, коли вогонь горів? Тому що працівники правоохоронних органів, я до них перед тим підійшов і кажу, не дай Бог, хлопці, зараз вам скажуть, дадуть команду на те, щоб ви забезпечили громадський порядок, який ми на даний час порушуємо. Обов'язково виконуйте цей наказ. Це законний наказ, його треба виконувати. Але я вас попереджую, дозволите собі якийсь спосіб перевищити свої повноваження, пиняйте на себе, ви знаєте нас, знаєте, що буде. А в мене ще є особисте прохання до тих людей. Робіть це так, якби ви сьогодні не їли, не спали, тобто в півсили. І як би там і ззаді їхні керівники і голови адміністрації, ті, про яких ти теж казав, що обісралися, не зривали собі голос, що чого ви не можете там, вас навіть більше. Ми
стояли, ми тримали до тих пір, поки нам треба було. Ми показали, і в цей спосіб ніхто стріляти не буде, тому що ці всі правоохоронці на місцях, вони не поїдуть в Київ. І ніхто не приїде в Тячів, до прикладу, з Хуста. Тому що в Хусті буде те ж саме, а люди, працівники поліції в наших районах, це є наші діти наших знайомих, наших родичів, вони живуть на сусідніх вулицях, і це все дуже просто робиться. Вони знають і самі навіть готові йти то робити. І я думаю, що, ну, якщо, ну, я не хочу казати, розумієш, бо тобі часто закидують, що тобі там звідти легше. Але ти знаєш, не гірше ситуація. Звичайно, в керівних органах, в СБУ і всюди, ті, що живуть, наживаються і біля корита. А більшість працівників правоохоронних органів є нормальні. Ми такі самі, як і вони, злочинці. Влада зробила все суспільство злочинцями. Тому що їм вигідно, щоб в нас були оформлені не всі на роботі. Щоб лікар мусив взяти тих 100 гривень, бо інакше він не проживе. Щоб міліціонер знайшов... Іван, я з тобою не погоджуюсь. Це зробили не влада. Це зробили низькі моральні стандарти суспільства, які нам треба над цим дуже багато буде працювати, починаючи з реформи системи освіти. Що таке? Ми всі злочинці. Ми всі владі так вигідно. Правильно, не, так. Зробити так, як, до прикладу, не буду казати в Америці, а в Польщі чи в Словакії, куди наші люди часто їздять, що є нормальні податки, і там соромно не платити податки, ну, просто соромно. А в нас ні, в нас треба, щоб і підприємець, і працівник правоохоронних органів, і лікар, і викладач боявся постійно, що його поміняють, що йому там щось всунуть, що його це все. Такими людьми дуже легко керувати. Оце є от про тих... Що ти кажеш, олігархів, які наклали своїх ставленників, такі як Порошенко, там, Авакових, і от знають вони все, що відбувається в Верховній Раді, які закони приймаються, які потім переобираються там аудитори НАБУ, чи які переобираються нові ЦВК. Там, ну, все вони добре роблять, ти правильно говориш. Вони не будуть хотіти цього послухати. Але я думаю, якщо ми не змусимо їх це зробити, а в цей спосіб, я переконаний, найбезпечніший і найефективніший, ніж їхати там туди. Ні, я знаю твою програму, я знаю, ну не твою, вибачай, програму Конгресу. Це все добре. Якщо це не вийде, ми будемо робити і то, якщо це не вийде. Але треба максимум зусиль докласти, бо у нас за день, за ці, скільки людей виїжджає і що відбувається в країні, то ти чудово це знаєш. І просто після того, ти правильно говориш, що дуже може статися так, що Іван Бубенчик, ну, виборів не виграє. Тоді прийдеться як? Якщо виграє, відкриваються двері, ми наводимо там генеральний порядок, там, наприклад, за 2 неділі там, чи за 2 місяці. Це алегорія. А якщо ні, то прийдеться брати віник і вичищати ту всю грязь цієї країни, що накопичувалася там навіть не за 27 років, а згідно з тобою, що й до того часу. По номенклатурних тих, по тих усіх, хто все правильно робилося. Ну, прийдеться довго. Але я думаю, що тепер це набагато легше, набагато, ну, що легше, це просто після того нам цього зробити не дадуть. Ну, це моя думка. Я зрозумів. Добре, Іван, давай трошки вже з монолога будемо переходити на діалог. Я тебе хочу спитати, от ти можеш зараз звернутися до людей, і, скажімо так, коротенько, але чітко сказати їм алгоритм дій. Повторюю, в нашій організації у нас немає поняття, що завтра наші люди кудись виходять. Я кажу про Конгрес, я кажу про Українську національну армію. У нас люди вільні належати політично, до речі, до різних партій, навіть організацій. Українська національна армія формується саме з метою об'єднання зусиль, координації зусиль і щоб бути готовими на той момент, доленосний момент в країні, коли, як я кажу, треба перекрити аеропорти, да, і закінчити справлінням олігархів. Багато краще, коли вже є організація, яка мобілізована, може бути в 1 годину, в 2 години, де люди знають свої обов'язки, свою ділянку роботи і все таке. Скажи, що ти пропонуєш людям, які завтра поїдуть, хто в Київ поїде, я так розумію, а дехто вийде на місця, чи це вже підготовлено, щоб вийшли на місця?
чи як це? Чи в Києві це тільки перший якби крок, а після цього ти пропонуєш збирати, наприклад, круглий стіл лідерів народної довіри, на якому вони повинні прийти до плану, який, наприклад, пропонуєш ти, і почати всеукраїнську акцію по, наприклад, що висовується ультиматум владі, і якщо за добу, чи тиждень, чи скільки там якийсь строк люди для себе якби з'ясують, перекриваються дороги. На який час вони перекриваються? Який шанс перемоги? От що ти людям, які тобі вірять, які хочуть користуватися саме тим, що пропонуєш ти, що ти їм от скажи їм зараз? Дивіться, завтра я говорю людям, що ми їдемо в Київ. Ми їдемо в Київ і, ну, чи вийдемо там в стрім, будемо не в перших рядах. Я не розумію, що буде завтра. Я просто, ми з хлопцями їдемо в Київ для того, щоб там бути, щоб поспілкуватися, ну, на кшталт, як ви робите там зустріч, наприклад, там в Умані чи в Тернополі. Знайомими, познайомимося з тими людьми, які нас знають, а хочуть познайомитися ближче. Обговоримо якісь там певні кроки, щось такого. Це буде завтра точно корисною поїздкою для нас і для людей, які хочуть з нами поспілкуватися. І що буде завтра відбуватися, я не знаю. Дві неділі ми намагалися це з'ясувати, у нас не вийшло. Наш алгоритм дій, я повторюся, дуже коротко, щоб не було монологу. Зробити прямий ефір круглого столу, за яким будуть сидіти лідери, це перше. Перше. Лідери, які у прямому ефірі за декілька таких етапів, перший, другий, третій стіл, і коли будуть дивитися це в прямому ефірі, там 12-15 тисяч, і буде мільйони переглядів, вироблять алгоритм дій, можливо, не той, який ми пропонуємо, можливо, якийсь інший. Але спільно, відповідально, не так, як вони робили до цього, що ні разу не призвело до позитивного результату. Що буде, як треба там зробити так, щоб були вимоги виконані, і що буде після того, коли вони будуть виконані? Оце є наш алгоритм дій. Якщо нам цього не вдасться зробити, то ми будемо із тими людьми, якими завтра познайомимося, з такими, якими вже знайомі, будемо робити це самі. Бо іншого виходу в нас нема. Не треба надіятися там на щось і на когось. Зробимо все, що від нас залежить. А вийде чи не вийде, роби то, що повинен, прийде час, будеш бачити, що з того вийшло. Але я думаю, з Богом все в нас вийде. Ну, добре, повторюю, наша організація абсолютно у нас немає обмеження, що ми кажемо, ні, нема, ніхто не повинен там виходити або повинен виходити. Будь ласка, ті, хто долучився до УНА, конгресмени і люди, які підтримують так званий Кашбаївський рух, будь ласка, ви маєте повне право приймати участь у подіях завтра в Києві. Єдине, що мене трошки, якби, ну, не те, що я вже не знаю сміятися чи плакати, це коли я побачив агітаційний плакат, де люди, які підписали, ти вже знаєш, про що я кажу, да? Де люди, які підписали, що це було, Хартія об'єднання націоналістів, чи що це було, де правий сектор, там, КУН, Свобода, хто там ще, Азов. І вони, що 14-го виходимо проти цієї влади, а після цього концерт буде ще який. То там вже жартували, писали, що ще буде щось там, бліни на лопаті і ікра з ескалатора. Надо було грейдер написати, я думаю. Тобто так звана боротьба націоналістично-визвольна перетворюється вже в шоу, ну, в буквальному сенсі цього слова. Іван, люди хочуть почути, може, слова, що я підтримую те, що ти пропонуєш. Я не згодний з алгоритмом. Но я, і я впевнений, що мої однодумці, готові підтримати будь-які кроки по знищенню правління олігархів в Україні. Тому що правити своєю долею повинен український народ. На жаль, багато людей ще затуркані, може, не готові до цього, чи ще щось. Цих людей треба навчати, їм треба показувати, просто демонструвати, як це робиться, наприклад, до тих, хто вже вперед в цьому процесі пішов. Но це право має виключно український народ. І ця нація просто не повинна складатися з маленьких Порошенків. Оце у нас дуже велика етична проблема. І ти правильно кажеш, що людей до цього призвичили.
Я не вірю в ентузіазм, що на ентузіазмі ми все зробимо. Але це не означає, що цим не можна або не потрібно займатися. Я бажаю, не знаю, успіху людям, які завтра щиро зберуться для того, щоб перемогти цю владу. Але, як, не знаю, з моїм бекграундом, з моєю підготовкою, з моєю освітою, я не бачу, яким саме засобом вони це зроблять. Я більше вірю в те, що українцям треба робити все системно і проти їх системи поставити свою систему. Якщо в них є танк, хоча він старий і ржавий, але це танк, нам дуже важко на якомусь візочку протаранити цей танк, так, щоб самим залишитися в живих, да? Щоб візочок не розвалився і щоб цьому танку завдати якусь шкоду. Нам треба побудувати наш сучасний танк. Тоді ми переможемо їх. А побудувати сучасний танк, як я казав про викрутку і пасатіжі, людей треба навчити дисципліні, людей треба навчити тому, що брехати не можна взагалі. Це будь-які різновиди брехні повинні бути абсолютно виключені з життя, а особливо діяльності організації. Бо саме толерантність до брехні погубило багато досить здорових починань і навіть партій або політичних об'єднань, які подавали надію на визволення якоїсь, правильно? І, на жаль, я впевнений в тому, що за один день це не робиться. Хоча я сам завжди закликав, треба діяти, діяти, діяти. І тут я якби сам собі суперечу. Але, ознайомившись з нашим людським матеріалом, який в нас є, на жаль, людей цілеспрямовано тримали в темряві багато чого, як то кажуть, свідомих дуже мало, правильно? Ну, дуже мало свідомих, бо люди обмежують свій світогляд тільки своїм городом, або своєю квартирою, або своєю машиною, там, чи можуть вони її заправити сьогодні, чи ні. Що я можу сказати? Я бажаю успіху, ми будемо підтримувати. Ідея круглого столу в прямому етері, я її абсолютно підтримую. Під час цього круглого столу треба буде, правда, не тільки питати дозволу у народу або народу щось пропонувати, треба буде також з'ясувати між собою непорозуміння і різницю не в кінечної меті, я сподіваюся, а саме в алгоритмі досягнення цієї кінечної мети. Що ще я можу сказати? Я за об'єднання, але, як я сказав, чому я не хочу об'єднуватися з кимось? Я не хочу об'єднуватися з тими людьми, які не є свідомими. Я не хочу об'єднуватися з людьми, які роблять революцію, аби ради революції, аби заради того, щоб на роботу не ходити, є і такі, або заради того, щоб волонтерити, бути якимсь професійним волонтером. Я проти цього. Ці люди, вони йдуть в движняк, вони підтримують, вони все, але вони ж перші зраджують, вони ж перші кидаються на якусь посаду, якщо їм пропонують. І це не ті люди, з якими я хочу об'єднуватися. Я хочу об'єднуватися з людьми, які не шукають корочки. Я хочу об'єднуватися з людьми, які розуміють, як працює сучасна економіка, які для цього треба створити умови законами, саме законами. Я хочу об'єднуватися з людьми, які хочуть закінчити совком і будь-якими наслідками цього совка. Це включно правоохоронні так звані органи. Вони ще радянські, вони ще працюють по-радянськи. Я хочу об'єднуватися з людьми, які хочуть, щоб на їх могилу клали квіти дуже багато років і щоб їх ім'я було вписано в історію України. З такими людьми я хочу об'єднуватися. Все, що інше, це я впевнений, що люди ще не просто не вистачають свідомості. Наша організація буде продовжувати розбудовуватися. Тепер я трошки, якщо ти дозволиш, розкажу про алгоритм дій, який дещо відрізняється. І люди кажуть, Ташбаєв, він визнає олігархів, бо він іде і пропонує всім іти на вибори за правилами олігархів. Друзі, ці правила були створені представниками українського народу, які називаються депутатами. І так, вони продажні, всі ці фракції, вони керуються олігархами, але закони про вибори і взагалі Конституція України, якщо я, може, щось не розумію правильно, або в мене якісь недоліки вивчені новітньої історії України, але ці закони були затверджені референдумом. Це не є олігархічні закони. Це є закони, на які погодився український народ. І я не можу ці закони не поважати, це перше. По-друге, як тактик, як стратег, я бачу в цьому
раз на 5 років відкриваючимося віконцю, можливість зробити все не важкою підпільною конспіративною боротьбою, а зробити все досить швидко і ефективно, що є на користь Україні, що є на поразку Росії, що є на краще життя української нації. Тому, якщо є така можливість, я тільки за те, щоб її використовувати. Я дякую Івану за те, що він підтримує рішення Конгресу. Я так розумію, ви підтримуєте кандидатуру Івана Бубенчика, якщо нам треба йти таким шляхом. Да? Нам треба, щоб прийшов справжня альтернатива всім цим людям з манікюром, чоловічим та жіночим, да? Які перед екраном там з напудреними обличчями розказують українцям, як правильно треба жити. Правильно? Я думаю, що ви підтримуєте кандидатуру простої людини, яка абсолютно себе навіть не висовувала і навіть не очікувала, що вона може потрапити на Конгрес простим конгресменом, а закінчити Конгрес єдиним народним кандидатом в президенти. Це є справжня альтернатива, це є справжній засіб розірвання цього заколдованого кола. Но всі ці ідеї, які б вони не були красиві, без зубів, вони обречені на поразку. Ми можемо виходити, ми можемо махати прапорцями, ми можемо закликати. Один раз вони перелякалися під час Майдану. І якби Янукович не був таким боягузом, він би залишився президентом. Я в цьому впевнений. І ця троїця майданська, яка ходила, ручкалася з ним про щось би домовилася, і вони злили би народний протест. Ну, знайшлися люди, які зрозуміли, що відбувається, і яким чином історія тепер показує, що все стало по-другому. Люди кажуть про те, що, наприклад, не можна виграти вибори. Якщо ми нічого не будемо робити, а просто підемо на вибори так, як вони існують зараз, я думаю, що їх виграти не можна. І це мислення людей, які мислять в статичному вимірі. Вони мислять лише сьогоднішнім днем. Але уявіть, якщо ми розбудовуємо українську національну армію, якщо ми розбудовуємо підрозділи, де люди з руху визволення, з РНС, з свободи, з правого сектора, ті, хто, наприклад, бачить, що саме в цьому алгоритмі є шанс на успіх. Якщо ці люди об'єднуються, і ці люди виходять на день виборів контролювати виборчі участки, дивитися за тим, що може бути зроблено. А ми навіть прораховуємо варіанти, коли вони вже вивезуть участки, бо бюлетні, і вже по дорозі щось будуть робити, або ще десь. І нам просто треба достатньо людських ресурсів для цього. Ми не можемо всі ділянки перекрити, якщо в нас тільки 500 людей, наприклад. Розумієш? Ми не можемо досягти якоїсь мети, якщо в нас дуже обмежені людські ресурси. Нам потрібні величезні людські ресурси для цього процесу. Ну, не фантастичні, але величезні. Вони повинні бути організовані, вони повинні знати, що таке ланцюжок команди, вони повинні знати, за що вони відповідають, що саме їм треба робити. Плюс в них є те, чого немає у олігархів. В них є олігархів і їх посіпак. В них є ідейність. Це люди переконані, це люди свідомі. Ці люди, оця сила, я впевнений, що може довести вибори до досить неочікуваного для олігарху і багатьох пасивних людей результату. І повторюю слова Лізи Богуцької, незважаючи там на моє відношення до неї, але вона в чомусь своєю жіночою інтуїцією була права. Якщо Іван Бубенчик потрапить в другий тур, то він переможе. Я в цьому абсолютно не сумніваюся. Коли переможе реальна альтернатива, тоді виникнуть умови, про які ти кажеш. Тоді ми можемо з судами розібратися і позбавитися нечесних суддів. Тоді ми можемо розібратися з МВС, з СБУ, з ким завгодно, і навести порядок в цьому всьому. Але для цього нам треба отримати владу. І влада отримується в Україні лише двома засобами. Перший я тільки що пояснив, а другий ви всі про це вже подумали. Тому я за об'єднання, я за те, щоб сісти за круглий стіл, якщо треба, я за те, щоб виробити алгоритм. Може, якусь частину цього алгоритму треба тримати в секреті. Чому? Це одна з причин, чому ми не публікуємо програму досі. Тому що треба
нам дуже короткий час, щоб вони могли очаматися і зрозуміти, які протидії вони можуть цьому виставити. Ну, я за те, щоб український народ отримав те, що він заслуговує. Свободу. Справжню свободу, справжню незалежність, і щоб ніхто нікому не казав, як йому жити. І тоді Україна розквітне. Тобто, завтра ти їдеш в Київ. Будь ласка, поділись своїми враженнями після своєї поїздки, будь добрий. І якщо є якась можливість створювати ці круглі столи і розмовляти з людьми, і об'єднуватися, я думаю, що це абсолютно нема ніякої проблеми. Можу говорити? Так, коротко. Дивися, після мого попереднього етеру, як він закінчився, я читав коментарі, і почали люди писати, одні, що Ташбаєв поганий, а інші, що тячівці роз'єднують. Сьогодні, коли ми з тобою проанонсували, що будемо виходити в етер, там, близько через годину, коментарі сьогоднішні, і побачив, що 90% люди молять нас, не посваріться, ми хочемо перемогти, треба об'єднуватися, це все. Це думка людей про об'єднання, що це дуже важливо. І про минулий етер, коли я говорив, що ми з тобою краще, щоб поспілкувалися так, як ми це зробили сьогодні, тому що, що би між нами не було, ми це все з'ясуємо. Якщо є в когось, до якого когось, ну там, в мене до тебе або в тебе до нас якісь претензії, ми це все тут, при всьому чесному, як то кажуть, народові, виставимо на показ. І саме головне, що сьогоднішній ефір спільний дав дуже багато позитиву. Нас подивилися всі люди. Ну, хто зміг це зробити? Я думаю, що багато людей подивиться в тому. І це лишній раз доказує, що алгоритм дій наш має право на успіх. Тому що говорити треба в прямих ефірах із Єгором, із Семеном, із Давідом. Ми будемо намагатися це зробити. Я думаю, що люди нам це допоможуть зробити. І я думаю, що все ж таки той круглий стіл повинен відбутися. Але говорю людям, які, не побачивши того круглого столу через місяць, не опускайте руки. Ми зробимо це і без них. Ну, якщо вони не будуть це робити. Мусимо зробити. Зробили не один раз і зробимо. Кажеш, друже, що влада, ну, добувається в два шляхи, на такий, як я говорю, і в такий, ну, наприклад, як на виборах. На виборах ми вже разів 10 її здобували. Це тільки в Конституції написано, що джерелом, що владою в Україні є народ. Але народ ніколи не був владою. І ніколи його не представляли люди, які дбали про цей народ. І тому ми на останньому місці в світі по бідності, при тому, що є одною з найбагатших по ресурсах країною світовою, і у нас сплачуються найбільші податки в світі, але вони це все крадуть, ми є для них раби, і ніколи вони цього у спосіб демократичний на виборах не віддадуть. Лишній доказ цьому це є нове ЦВК, всі ці канали, телеканали і люди про Іваню Бубенчика. Так, на сьогоднішній день, саме на сьогоднішній день ми підтримуємо Ваню, бо ми з ним розмовляли, це мужня людина, але я хочу його бачити, ну, і надалі мужньою, не політиком, не треба йому бути політиком, не треба йому розбиратися в економіці, як на мене. Це, якщо це для мене не перепона. І чи він щось там не розуміється в транскордонних відносинах. Це людина, яка, поставивши на ті посади виконавців, не дасть їм точно нічого вкрасти. Вона сама їх виведе там з кабінету і там же розстріляє. От це людина, якщо він, ну, буде таким, то ми будемо його підтримувати. І саме головне, якщо дійсно народові України буде підтримка Івана Бубенчика, а він, ну, не буде її надавати, не буде поряд з людьми, ну, то я думаю, це зіграє не на його користь. Тому круглий стіл, як мінімум, говорити у прямих ефірах, як мінімум, бо будь-які непорозуміння, щось хтось не то почув, так як було, до прикладу, там, ну, невеличке між нами, все з'ясовується тут. Тут правди нема куди діти, бо до вчора були дві правди, а сьогодні є одна.
і люди її бачать. І нікуди, ні я від своїх слів, ні ти від своїх слів, на завтра вже не дінемося. Все, що ми сказали, що люди бачили, що пообіцяли, це треба виконувати, ну, якщо ми не балабол. І тому ми будемо все робити для того, щоб... Якщо хтось на себе бере якусь відповідальність, кличе людей, хоче їм щось пообіцяти, до прикладу, як на завтра там щось накликали, не хочу там сьогодні про фамілії говорити, ну, і все закінчиться, я буду там, я за все, Порошенко поганий, а ні хрена з того ніхто ніде не буде. Ну, не знаю, будемо бачити, ми туди їдемо. Тому говорю ще раз, маєте можливість, Ваня чи хто, сідайте за круглі столи, вимагайте, якщо в нього будуть питання, наприклад, у будь-кого, нехай Іван відповідає. Ми готові відповідати. І коли люди нам повірять, то все у нас вийде. Добре, дякую, що... Добре, ну на цьому я думаю, що ми можемо вже завершити цей етер. І я всім хочу побажати наснаги. Мені, одразу кажу, трошки легше, бо я знаходжусь в суспільстві, де цей шлях люди вже пройшли. Я тут лише підтримую своїми діями, своїм вибором, своїми податками. Там своїми дітьми, які йдуть і служать в Збройних силах цієї країни. Я сподіваюся, що нам вдасться поєднати глобальну силу українців у цьому світі і знищити це ганебне явище цієї влади української, яка постійно, на протязі майже всієї історії України, влада виступає у ролі ворога власного народу. Цим повинно бути закінчено. Я думаю, Іван, ти думаєш саме так, і всі наші однодумці з цим погоджуються. Ми повинні цей принцип повністю змінити. І об'єднання, воно абсолютно зараз необхідно. І у нас ще є час для того, щоб об'єднатися, випрацювати будь-яке непорозуміння і довести те, що почав Майдан, до логічного завершення. Дякую за увагу, всім дякую тобі. Ще якщо можна, секундочку, друже. Да, будь ласка. Декілька слів хоче брат сказати, я думаю, ти не будеш заперечувати. Привіт, Рустам. Вітаю, вітаю. Хочу сказати від себе, я уважно спостерігав за твоєю розмовою і хочу сказати від себе, що Рустам, я кожен день зустрічаюся з людьми і кожен день вони просять нас підніматися, тому що вони вже так жити більше не можуть, розумієш? І саме головне в цьому – не підняти людей, а саме головне – от щоб лідери взяли на себе відповідальність. Тому що дотепер всі люди, коли от доказом того, коли Михайло Саакашвілі піднімав цих людей, от не було відповідальності. Організація так, організація була, але ніхто на себе не брав відповідальність. І тому ми пропонуємо цей круглий стіл для того, щоб от відповідально перед всім народом люди взяли на себе відповідальність. Ви взяли на себе відповідальність. Мужні люди, от ми говоримо за мужиків. Ми не пропонуємо якимось там сявкам просто сідати за стіл. Ми пропонуємо людям, котрі доказали, своїми діями доказали, що вони дійсно люди, які відповідають за свої слова. І я тебе зрозумів. Да, мені здається, що... Хочу сказати, от у мене була така нагода, що от коли я був затриманий в Києві, навіть поліцейські говорили з нами, вони їх вже достали. Вони хочуть змінювати всю державу. Порошенко має там, може, 2000 тих псів, котрі його сукотять предано. Ах, люди, які живуть на ці зарплати, їм так само надоїло. Навіть ті всі поліцейські, якщо побачать дійсно мужиків, котрі дійсно об'єдналися, і котрі візьмуть на себе відповідальність, вони підуть. І за нормальними вимогами. А не за такими вимогами, от тілі-тілі, тралі-валі. Ну, на жаль, поліцейські підуть, коли побачать, що ця влада вже починає падати. Тоді вони зрозуміють, що прийшов. Нам треба домогтися спочатку переломного моменту. Я також згодний з тобою і... Мені здається, що багато лідерів, оцей круглий стол, про який ви кажете, багато лідерів ставило свою партію або свій власний рух вищі інтереси України. Чому? Тому цьому якби ну, не було позитивного результату і діяльності. Якщо ми Україну ставимо вище за власний рух, за власну партію, за власну організацію, то я думаю, що все вийде. Я тільки за об'єднання, я за проведення такого круглого столу. Я впевнений в тому, що це дуже буде корисно.
Я бажаю удачі тим, хто завтра вийде продемонструвати свою незгоду з політикою існуючої влади. На жаль, я впевнений в тому, що до якихось відчутних результатів це не призведе, але демонструвати це також треба. І я закликаю всіх до системної боротьби з цією навалою, до яка може початися. Я думаю, що вже цей процес почався з проведення конгресу. Він може продовжуватися цим круглим столом, на якому лідери народної довіри можуть дійти до якби однакової думки, до об'єднання навколо алгоритму дій, по тому, як ми це почнемо, і доведемо до логічного завершення і закінчимо. Ну, якщо вам є що ще сказати, то я думаю, що будемо закінчувати. Ми вже маємо назву. Ти казав, що об'єднуватися біля назви не треба, але вже є назва. Круг лідерів народної довіри. Мені дуже подобається. Між іншим, Іван Бубенчик, да. Рустам, між іншим, Іван Бубенчик, може я якусь видам якусь таку таємницю. Іван Бубенчик нас підтримав із цим планом. Обидвома руками. Іван Бубенчик досить незалежна людина. Якщо хтось думає, що там хтось Івану Бубенчику диктує, да, якісь умови, цього абсолютно немає. І знаєш, чому він підтримав? Тому що він мужик. Розумієш? І він не дивиться. Ну, він порядна людина, так. Він мужня, порядна людина. Все, дякую. Добре. Ну все, будемо на цьому завершувати ЕТР. Іване, дякую тобі, що знайшов час, знав, ви зайняті, зараз будете там кудись подорожувати. Вам удачі і скажіть завтра, ну, чим там, що там відбудеться, з ким вдалося зустрітися. І тоді треба звертатися до інших людей і готувати від слів приходити в дії. Готувати проведення такого якогось конференційного прямого ЕТРу, може, цього круглого столу. І доводити те, що якби ідеї здоров'я, які народжуються, доводити і до логічного завершення. Все, щасти, з Богом. Все, добре. Всім дякую за те, що приєдналися до ЕТРу. До побачення. Щасливо.